Про відповідальність росіян за воєнні злочини, спецтрибунал для країни-агресорки і не тільки. Ми говоритимемо далі з Денисом Масловим, народним депутатом, членом Комітету з питань правової політики. Я вітаю вас, пане Денисе. Вітаю, студія, вітаю, глядачі. Кадри катувань, страт українських військових вже не раз шокували і Україну, і світ. От останнє абсолютно жахливе відео з'явилося буквально, здається, позавчора. Головне запитання на сьогодні: коли росіяни почнуть відповідати за все це скоєне? Ну, перш за все, потрібно говорити, що росіяни вже відповідають за це, і за даними Офісу Генерального прокурора, більше ніж 300 особам вже пред'явлені підозри, 150 обвинувальних актів передані до суду, і маємо 30 вироків, реальних вироків, стосовно військових злочинців. Це по-перше. По-друге, потрібно розуміти, знаєте, щоб вчинити злочин, випустити кулю, наприклад, в цивільну особу, потрібно хвилини. А для того, щоб розслідувати цей злочин, встановити всі обставини, тим більше, які стаються на територіях, де ведуться бойові дії, потрібні місяці для того, щоб провести експертизи, скласти і передати до суду. На сьогоднішній день зареєстровано більше 96 тисяч кримінальних проваджень, пов'язаних з військовою агресією Російської Федерації. Навантаження на наші правоохоронні органи дійсно є надзвичайним. І кожен такий злочин потрібно ретельно дослідити і передати до суду. Правоохоронні органи працюють досить ефективно реально на межі своїх можливостей в цьому напрямку. І тут дякую за підтримку нашим міжнародним партнерам, які допомагали в розслідуванні і допомагають в розслідуванні військових злочинів, і направляли сюди, і направляють і обладнання спеціального, і експертів для того, щоб швидше проводити експертизи і так далі. Тому національна система правосуддя працює в цих питаннях щодо притягнення до відповідальності російських злочинців. Також є міжнародний елемент. Міжнародний кримінальний суд теж здійснює розслідування воєнних злочинів на території України. Звичайно, що міжнародний кримінальний суд більше сконцентрований на вищих посадових особах Російської Федерації, ті, хто відповідальний за агресію. Ну, вже маємо певний результат. Це ордер на арешт Путіна і іншої особи. Але щоб ви розуміли, це публічні ордери. А це не означає, що немає непублічних ордерів стосовно інших посадових осіб Російської Федерації. Пане Денисе, а як щодо спецтрибуналу? От ЄС і країни Великої Сімки мають розглянути питання його створення. Наскільки взагалі одностайний світ в цьому питанні на сьогодні? Які формати такого спецтрибуналу найбільш вірогідні? І чи є варіанти, на які всі погодяться, і варіанти, які для нас, наприклад, небезпечні? Ну, дивіться, перш за все треба сказати, що коли президент України, коли керівник Офісу Президента починали процес створення спеціального трибуналу за злочин агресії ще на початку повномасштабної агресії, ще в перші дні повномасштабної агресії, тоді в світі говорили, та ви що, ну це неможливо створити спеціальний трибунал проти постійного члена Ради безпеки ООН і так далі. Ну, багато хто навіть серйозно це не сприймав. На сьогоднішній день вже питання створення чи не створення не стоїть. Вже стоїть питання лише щодо моделі його створення, цього трибуналу. Існують три головні моделі. Перша, на підставі рішення Генеральної асамблеї ООН. Це складно робити, відверто складно робити, і Україна тут працює на всі 100% і разом з нашими міжнародними партнерами для того, щоб переконати більшість членів Генеральної асамблеї ООН, там 193 країни входять, для того, щоб ухвалити таку резолюцію. Друга модель – це модель підписання багатостороннього договору з різними країнами, які розділяють ідею того, що злочин агресії не може залишитись непокараний, бо тоді не буде мови ні про міжнародну справедливість, ні про міжнародну систему безпеки. Є можливою така модель. І третя, яка на сьогоднішній день розглядається, це створення гібридного трибуналу. Це означає, що в національній судовій системі буде створена спеціальна інституція, яка буде розглядати злочин агресії з іноземними, в тому числі іноземними міжнародними суддями. От третя модель для нас, України, вважається на сьогоднішній день неприйнятною і невдалою.
Поясніть, чому? Тому що, при коли створюються в національній судовій системі такі органи, це не вирішує одне з головних питань: питання імунітету Путіна, питання імунітету прем'єр-міністра Російської Федерації Мішустіна і питання Лаврова і їх відповідальності, бо вони користуються імунітетом на міжнародному рівні від національних судових систем. Оце ключове питання, яке не вирішується в межах гібридного трибуналу. Відповіді на це немає. Працює кор-група, до якої доєдналися більше 30 країн над модальністю, де ми чітко відстоюємо, що найкращим варіантом вважаємо створення спеціального трибуналу за злочин агресії на підставі рішення Генеральної асамблеї ООН. Гібридна модель на сьогоднішній день не є, не виглядає вдало. Але я так розумію, що наші західні партнери якраз найбільше підтримують саме цю невдалу модель. Чи це помилково? Ми не можемо говорити, яка модель підтримується більше чи менше. Тому що більше 30 країн разом з Україною працюють конкретно вже над питанням моделі створення трибуналу. І там ведуться дискусії. Дискусії не завершились, кінцевого рішення ще немає. Україна послідовно відстоює свою позицію, і ми маємо підтримку від багатьох інших країн. Потрібно для того, щоб він був легітимний, потрібна згода всіх основних країн світу, демократичних країн світу в першу чергу, для того, щоб ми заснували трибунал, якому будуть довіряти у всьому світі, рішення трибуналу, якого будуть виконуватись по всьому світу, для того, щоб злочинці, в першу чергу вищі посадові особи Російської Федерації, ніде не могли сховатись від цього трибуналу. Відповідальність для них неодмінно настане. Оця, знаєте, цей образ того, що Путіна неможливо там притягнути до відповідальності керівника ядерної держави, він вже остаточно зруйнований ордером, міжнародним ордером на арешт, який видав Міжнародний кримінальний суд. І повірте відверто, навіть не зважаючи на досить ефективну роботу Міжнародного кримінального суду в Україні, і тут ми завдячуємо Офісу Генерального прокурора і особисто пану Андрію Костіну, Генеральному прокурору, за ту плідну співпрацю з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду і з прокурором Каріном Мамханом. Але якщо б президент України, якщо б наші зовнішньополітичні відомства, народні депутати не рухали питання створення спеціального трибуналу, я думаю, що, можливо, би ордер на арешт Путіна був виданий дещо пізніше Міжнародним кримінальним судом. І тут ця робота по створенню спецтрибуналу зіграла теж свою роль в отриманні цього ордеру і знищенню образу такого, кого не можна притягнути до відповідальності. Пане Денисе, я дуже дякую, що ви приділили нам час. Нагадаю глядачам, це був Денис Маслов, народний депутат, член Комітету з питань правової політики Верховної Ради України.